У фоє товариства «Хмельницькенергосбут» людно. Хмельничани намагаються з'ясувати, як і куди їм подати показники лічильників за світло. Це ненормальне явище, коли люди стоять в чергах і передають показники. Ні один телефон не працює. І дзвонили вже скільки на гарячу лінію, і ні один показник не працює. Дочка зараз платить через інтернет. І от платила за електроенергію. І прийшла бумажка, що в нас переплата, розумієте? Я оце хожу тут уже місяць, я не можу знати, яка в мене переплата. Постачання електричної енергії побутовим споживачам раніше в області здійснювала компанія «Хмельницькобленерго». З 1 січня цю функцію виконує товариство «Хмельницькенергосбут». В 2017 році, в березні, був прийнятий закон України про ринок електричної енергії, який вступив в дію в червні 2017 року, яким було передбачено, що на протязі року з дати вступлення в дію цього закону всі обленерго мають розділити свою діяльність. Відповідно, в червні 2018 року було створено товариство з обмеженою відповідальністю «Хмельницькенергосбут», яке постачає електричну енергію споживачам на території Хмельницької області. А за обленерго, «Хмельницькобленерго», залишилися функції розподілу електричної енергії. За використану до кінця грудня минулого року електроенергію споживачі мають сплатити до «Хмельницькобленерго» за платіжками, які надійшли з 1 січня в «Хмельницькенергосбут». На сьогодні, за січень місяць, рахунки вже виписала «Хмельницькенергосбут». Наразі вони доставляються ще в тих рахунках, які вже за січень місяць, там вже реквізити «Хмельницькенергосбуту». В усіх банківських установах розіслана інформація щодо розрахункових рахунків та платіжних реквізитів. Наразі в роботі оператором товариства «Хмельницькенергосбут» допомагає інженер від компанії «Хмельницькобленерго» Юрій Федоришин. Я намагаюся зараз, щоб менше людей стояло в черзі до оператора, розвантажити, тому що багатьом людям просто подати показники і отримати рахунки. Рахунки передані на «Укрпошту», людям прийдуть через день-два, будуть отримані. Показники можна передати як смс-інформуванням, я роздаю зараз флаєри ці. І так же само можна передати і на бумажці, залишити показник. Передати показники за електроенергію до «Хмельницькенергосбуту» можна, зателефонувавши до кол-центру. Сергій Бойченко каже, лінія цілодобова та безкоштовна. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.